5 сентября 17 год, Харьков. Вот это вертеп, так и вертеп. Сердечный камень. Україна моя, Україна, любіть Україну, як я. Без тебе я жити не можу, для мене ти ненька моя. Камінь Марса. Ну, робочий млин. Камень Юпитера, лунный камень. Кума да кума через тин, щоб поцілуватись, а той кум ще й кучерявий буде милуватись. Ну і тут треба на цілий день приїжджати. Олімп. Европа, Африка, Америка. Послание разума Вселенной к землянам.